Буревію не витримала головна ялинка Кіровоградщини і впала. Вітер дув такої сили, що зламав металевий стовбур в трьох місцях. Вчора комунальники лише зняли з новорічного дерева прикраси та гірлянди. Саму ж ялинку прибрати не встигли. Відновленню вона вже не підлягає. Фундамент закріплений дуже крепко і надійно. Не змістився ні на міліметр, а конструкція метал переламався. Треба замінити на новий стовбур. Можливо, навіть на метр більшу її зробити, там, чи на два, щоб був якийсь вже оновлений вигляд. На проспекті Винниченка рекламний щит вирвало з бетонним фундаментом. Конструкція впала на газон. Згодом комунальники основу встановили за допомогою крану. Сам борт мінятимуть, його розтрощило. Від 6 ранку кілька мікрорайонів Кропивницького залишились без світла. Буревій обірвав електродроти, електропостачання ремонтники відновлювали протягом дня. Не було світла сьогодні до 7 години. Я піднялася о 5, то вже не було. А в якому районі ви? Район Друкарня. 9 часов то не було, появився вже. А в якому районі живете? Новоніколаївка. Зночі комунальники розчищали дороги від снігу та ожеледиці. 4 одиниці тракторів направлені на розмітання вулиць міста. Ще зночі вийшли на маршрути мази для посипки доріг антиожеледовою сумішю. Повалену ж ялинку провели символічним хороводом. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.